наша сила в відкритості. У нас зберігається 86 мільйонів окремих справ, майже повністю були евакуйовані підконтрольні Україні архіви з Луганщини і Донеччини. Які втрати ми маємо культурної спадщини станом на зараз? Росіяни пограбували Державний архів Херсонської області. До половини колекції було викрадено і переміщено в тимчасово окупований Крим. Перші мої накази були навіть в форматі або телефонних розмов, або навіть просто через мою сторінку Facebook дослідників архівів. Тобто ті, які часто приходили як користувачі і знали там цінність окремих колекцій, вони підказували, що варто викрасти. В перші дні війни от архівний підрозділ СБУ, він згорів вщент. Тобто це в Чернігові непоправна втрата. Російські солдати ходили в туалет прямо в архівні короби. Ми не мали найголовнішого – це вільних сховищ. Я вам скажу прямо, я особисто не можу дати наказ перемістити конкретний архів. Україна зараз є однією з найбільш відкритою архівною системою в світі. По-перше, у нас рівень документів, які мають якісь обмеження доступу, мають менше 1%. Більше там 99,7% все для загального доступу. Звісно, приріст оцифрування, темпів оцифрування на рік складає до 500%. На оцифруванні українських архівів більше 7 мільйонів доларів. Вітаю, друзі! Війна – це величезні ризики. Не тільки для життя людей, але й збереження культурної спадщини України, в тому числі й архівів. Саме тому в програмі «Перехрестя» з Христою Равлюк ми поговоримо з головою Державної служби архівів України Анатолієм Хромовим. Вітаю, Анатолію! Дякую, що знайшли можливість зі мною зустрітися і поспілкуватися. Давайте трошки повернемося на минулий рік, початок повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року. Як діяли ви, чиновник високого рангу і ви кандидат історичних наук, чи готувалися ви до війни? Важке запитання відразу. Перше важке запитання. Якщо відповідати формально, то, звісно, на період воєнного стану розроблені відповідні інструкції, методичні рекомендації, як маємо діяти. Але реальність показує, що сучасна війна, сучасні умови, вони не завжди відповідають тим інструкціям, які розроблялись, напевно, з рахуванням досвіду Другої світової війни там, і інших конфліктів. І війна – це найбільше зло не тільки для людей, для життів людей, для здоров'я, але це і для архівів найгірше, що може трапитись. Тому що якщо забігати в історію, то, наприклад, досвід Другої світової війни говорить про те, що деякі архіви втратили непоправно до половини своїх фондів. Тобто ми велика країна в плані архівів, у нас зберігається 86 мільйонів окремих справ Національного архівного фонду, але їх могло би бути більше, якби не війни, якби не якісь там адміністративні зміни, якісь стихійні лиха. Тому найгірше, що може трапитись, це, звісно, працювати під час війни. Воно з нами трапилось. Воно з нами трапилось. Що ви робили 24 лютого, коли зрозуміли, що в Києві полетіли перші ракети? Очевидно, що головний посил був те, що треба забезпечити сталість роботи інституції. Тобто, очевидно, що ти маєш бути на робочому місці, і я туди все ж таки потрапив. І я вам скажу, що в перші дні війни у нас була атака не тільки на певні архівні підрозділи, які були в прифронтових зонах. У нас була хакерська атака на систему електронного документообігу Державної архівної служби, ліг наш сайт, наші інші електронні ресурси. Я зараз не можу казати, але була певна спецоперація по поновленню роботи, функціонування наших електронних ресурсів. Ми співпрацювали зі Службою безпеки України в цьому напрямку. І, скажімо так, перші мої накази були навіть в форматі або телефонних розмов, або навіть просто через мою сторінку Facebook
Я розповідав архівісту, що ми маємо робити. Але ну, особливо і розповідати не треба було, тому що, скажімо, найбільш нагальні речі були виконані в перші дні. Ну, зокрема, ключовим для інтересів держави є, наприклад, збереженість документів або матеріальних носіїв інформації з обмеженим доступом. Угу. Тобто те, що найцікавіше для ворога, воно має не потрапити до їх рук, до агресора. І в тих місцях, де була загроза захоплення таких документів, у встановленому порядку документи були знищені. Угу. Укрдержархіву підпорядковується 9 центральних архівів, розташованих в місті Києві. Є... Вже 7. Вже 7. Ми про це з вами поговоримо. Є історичний архів, розташований у Львові, і науково-технічний архів у місті Харкові. В Харкові на початку повномасштабного вторгнення були активні бої. Як діяли ваші працівники? Що вдалося зберегти, як з фондами, чи евакуювали якось, як ви брали участь, власне кажучи, в цій, можливо, навіть спецоперації, тому що це унікальний архів, де, якщо я правильно поінформована, збережені документи Азовсталі, в тому числі, і великих економічно-технічних підприємств. Так, частково були евакуйовані до інших місць. Ми, до речі, до сих пір не говоримо, з яких місць і куди евакуйовані окремі колекції. Це правильно, тому що в країні триває війна. Так, але воно було забезпечено не повністю. Ключова проблема в тому, що, як і будь-яка країна в світі, але в Україні це проблема ще більш актуальна, ми не мали найголовнішого на початку війни – це вільних сховищ. Угу. Тобто кожен архів, ми ж говоримо не лише про центральні, але й про великі державні архіви областей, які зберігають там іноді 2-3 мільйона одиниць зберігання. Майже всі ці сховища переповнені. І неможливо перемістити повністю будь-який обласний архів в інше місце. Ну і ключова проблема, навіть на початку війни, хоча ми направляли запити щодо ще до початку повномасштабного вторгнення, щодо визначення безпечних регіонів. Тому що всю цю логістику треба прораховувати, шукати приміщення в умовно безпечних регіонах. І на наші запити ми таки не отримали відповіді, які регіони будуть вважатися умовно безпечними. Не отримали від кого? Від Служби безпеки України? Ні, це Міністерство оборони, Міністерство ДСНС визначають. Пізніше вже, ну, зараз встановлено умовно безпечні регіони або потенційно загрожені. Але, ну, десь інтуїтивно ми розуміли, ну, очевидно, з яких напрямів рухаються ворожі війська, і розуміли, куди вони не дійдуть, очевидно. І в комунікації, наприклад, з тими ж самими керівниками обласних військових цивільних адміністрацій ухвалювали рішення щодо переміщення окремих колекцій. Ну, зокрема, повністю, наприклад, майже повністю були евакуйовані підконтрольні Україні архіви з Луганщини і Донеччини. І я дуже, ну, вдячний керівництву цих областей, що вони розуміли, що це треба забезпечити, незважаючи на той хаос, який панував в перші дні. Ну, дні, в перші тижні. Це на тих територіях, де не було ще ДНР і ЛНР, які були потенційно загрозливими в плані захоплення окупантами. Так, я правильно так. Сказав? Тому що, ну, в 2014 році, ну, держава не встигла, і Державний архів Донецької області, і Державний архів Луганської області були захоплені фактично повністю. Угу, і, ну, ці фейкові псевдореспубліки там на базі наших архівів організували якісь там свої архіви ЛНР і ДНР. Ми часто говоримо про втрату культурної спадщини, особливо зараз. Я розумію, що важко підрахувати, власне, яка кількість втрачених документів, тому що є проблеми з деокупованими територіями, частково евакуйовані архіви, я так з ваших слів зрозуміла. 2 мільйони одиниць було тільки на Донеччині в 2014 році, якщо я правильно розумію, так? Все ж таки, от на даному етапі, майже 1,5 роки повномасштабного вторгнення, які втрати ми маємо культурної спадщини станом на зараз з того, що ви можете оприлюднити? Ну, цифри приблизні. Зрозуміло. Якщо говорити про
втрати від початку повномасштабного вторгнення, то ми зараз оцінюємо їх до 2%, 1.5-2%. Це що ми зараз контролюємо, і те, що було до 24 лютого 2022 року. Тобто із 86 мільйонів справ десь до 1.5-2% ці втрати можна оцінити. Не всі з них є непоправними, тому що частина цих архівів є в сірій зоні або ну, в місцях активних бойових дій, тобто ми часто не знаємо про стан. Але це зазвичай це невеличкі архіви. Із таких найбільших ну, проблем, яка відбулася, це в Херсоні, тому що дуже швидко, там, ну, в лічені дні захопили Херсон, а потім росіяни пограбували Державний архів Херсонської області. До половини колекції було викрадено і переміщено в тимчасово окупований Крим. Якщо ж брати ще попередній період, я тоді ну, і не очолював Державну архівну службу у 2014 році. Так, ви з 2019 голова. Так, так. То тоді втратили близько 8% в Криму. Це мається на увазі Крим, Севастополь, Донецька, Донецька і Луганська область. Так, десь 8%. Тобто разом можемо казати, що до 10% Національного архівного фонду внаслідок триваючої з 2014 року російської агресії Україна втратила контроль над документами Національного архівного фонду. Але ж більшість цих документів не можна казати, що ці втрати непоправні. Тобто очевидно, що після нашої перемоги будуть задіяні, і зараз вживаються заходи щодо повернення культурної спадщини власності українського народу. Ви згадували вже про Херсон, доволі болюче питання, коли звільнили Збройні Сили України це місто. Ви особисто приїхали, власне, я так розумію, дивитися, що відбувається там з архівом. Але питання такого характеру про архівістів-колаборантів. Наскільки вони були присутні, власне, в Херсоні, і чи сприяли вони окупантам, що завдяки от, власне, таким колаборантським, в тому числі працівникам архівів, були, як ви вже зазначили, викрадення наших архівних фондів з міста Херсон? Ну, станом на зараз нам не відомо про жодного українського архівіста-колаборанта. Є певні слідчі дії, і ну, я там не можу коментувати, але є підозри, що колишні архівісти, які вже не були працівниками архівів, державних архівів, за півроку до того там звільнилися, вони сприяли пограбуванню українських архівів. Крім того, є відомості, що ну, цей злочин вчиняли також як це, відряджені працівники Росархіву, або принаймні архівісти з Криму, які з 2014 року залишились на окупованій території і співпрацюють з окупаційним режимом. А також були колаборанти з числа дослідників архівів. Тобто ті, які часто приходили як користувачі і знали там цінність окремих колекцій, вони підказували, що варто викрасти. А от ну, архівісти з Криму або з Росархіву знали, як в плані там архівному організувати евакуацію, тобто як знайти фонди. Тобто окупанти свідомо завезли на територію Херсонщини спеціальних людей, які орієнтувалися як... Ну, тому що, наприклад, якщо б мене заслали в умовно в архів, я би не знала, що там брати. Я так розумію, що це були спеціально обучені люди, які розуміли, що брати і як брати, і що красти в архіві. Я правильно розумію? Ну, очевидно, в кожному сховищі є там певна топографія, тобто певні шифри. Тобто ви, коли навіть бачите там опис фонду або опис окремих справ, ви маєте потім мати певні навички для того, щоб знайти конкретні справи на конкретному поверсі, стелажі, де знаходяться. Ну, тобто це, ну, нічого надсекретного, але певні, ну, такі знання треба мати. Базові. Да, і, ну, саме для того, щоб мати на руках облікову документацію і знайти її в сховищі, для цього і були залучені архівісти, які приїхали в Херсон. На жаль, Херсон і зараз постійно під обстрілами. Що з архівом зараз? І чи відбулася якась певна евакуація, щоб, власне кажучи, не дозволити забрати і розбити ще те, що там залишилось, якщо залишилось?
Ні, там залишилось дуже багато документів. Ну, як архів мені. Працює зараз? Архів працює в обмеженому режимі, тому що найперше, чим займаються архівісти, це повним звірянням справ, які лишилися. Тобто має бути все це задокументовано, тобто підписані акти нестачі, які конкретні фонди, які описи, які справи, немає їх на місцях. Але ну, ми думали, що ця робота буде достатньо швидка, але вона навіть зараз триває, тому що от якраз через постійні обстріли ну, важко цю роботу фіналізувати. Я скажу ще таку загальну річ. У нас існує така проблема, з якою ми зустріли початок війни. Ми хоча є унітарною державою і мали б мати єдину таку вертикаль державних архівів, тобто всі, в принципі, обласні архіви мали б бути підпорядковані Державній архівній службі. Угу. Але наше законодавство говорить, що це структурні підрозділи місцевих адміністрацій. Особливо зараз військових адміністрацій. Зараз військових адміністрацій. І це негативно впливає на керованість архівної справи, архівної сфери. Тобто, це вам заважає працювати, грубо кажучи. Ну, я правильно вас говорю? Я вам скажу прямо, ми не можемо. Я особисто не можу дати наказ перемістити конкретний архів, тому що він прямо мені не підпорядкований. І це завжди, от будь-які евакуації проходили шляхом переконання, мотивування керівників одного, хто вивезить архів, інший, який знайде місце, куди його перевезти. Це важко. І ми десь передбачали цю ситуацію. Ми підготували відповідний новий архівний законопроект, який би мав би побудувати єдину вертикаль державних архівів. Але він ну, так і не був ухвалений, тому ми працювали в тих умовах, які... Ви до війни підготували. Звісно, так. Угу. Тобто він вже більше півтора року, як на опрацюванні там, в Міністерстві юстиції знаходиться. І з року в рік він в плані дій уряду. Ну... Очевидно, що на фоні якихось там євроінтеграційних процесів або воєнного стану, ну, скажімо так, він не є пріоритетним, але ну, ми наполягаємо. Я сподіваюся, що в цьому році він буде внесений все ж таки. Ну, власне, це важливо, тому що це культурна спадщина, і це за цим треба зараз дуже слідкувати, бо ми бачимо, як окупанти намагаються переписати кожного разу історію. Ще хочу вас запитати за Чернігівський архів. Також були масовані обстріли, і, в принципі, вони залишилися до сих пір. Яка ситуація на Чернігівщині? Ну, в місті Чернігіві зараз ситуація стабілізувалася. Так, ну, тобто, але не на початку повномасштабного вторгнення. На початку повномасштабного вторгнення була теж, скажімо, такий найбільш кричущий випадок. В структурі СБУ є архівні підрозділи, які зберігають в тому числі документи колишнього КГБ, ну і попередників КГБ, ЧК, НКВС, МГБ, ну, тобто гібійські ці документи, які... ілюструють репресії радянського режиму проти українців. І в перші дні війни от архівний підрозділ СБУ, він згорів вщент. Тобто це непоправна, да, в Чернігові непоправна втрата. Тобто ці документи, на жаль, вже не повернути. Що стосується там Державного архіву Чернігівської області, то там ситуація більш-менш стабільна. Ну, в перші там, місяці війни ми мали випадки, коли багато наших сховищ, державних архівів в Харкові, зокрема, в Миколаєві, в Херсоні там, нещодавно, в інших містах, вони були пошкоджені зовні. Але, скажімо так, це дуже часто типові, побудовані за типовим проєктом архівні сховища, які, в принципі, витримують зовнішні пошкодження. За рахунок бетону, я думаю. Да, зокрема. Угу. І документи не були ушкоджені. Тобто, слава Богу. Ну, ситуація більш-менш нормальна. Тобто, а от уже в Чернігові там вигорів повністю архів, там, ну, разом з великою частиною самої будівлі управління Служби безпеки України. І оці понад 12 тисяч справ про репресії щодо мешканців Чернігова, Чернігівської області, радянського режиму, не можна вже ну, повернути. І біда ще в тому, що дуже малий відсоток цих документів зберіглись в цифрових або копіях, або на мікроплівці.
Ви вже зазначили за обласні архіви і проблему, коли вони підпорядковуються військовим державним адміністраціям зараз. З якими найважче було областями, власне кажучи, працювати і переконувати їх, щоб вони евакуювали архіви? Чи вдалося все-таки евакуювати належним чином? Де ці зараз евакуйовані архіви зберігаються? Ну, я розумію, що архівні фонди не можуть зберігатися в умовному спортзалі, так? Чи знаходилися приміщення? І що з прикордонними архівами? Ну, я скажу, з ким найпростіше. Найпростіше з Луганським і Донецьким, бо вони вже розуміли, як це відбувалося в 2014 році. Вони, ну, мали негативний досвід і вже... Тобто вони виправилися, умовно так, кажучи. Очевидно. Але там ми були незначні фонди, тобто це фактично ті архіви, які Україна сформувала за цей проміжок часу з 2014 до 2022 року. Тобто це не мільйони справ, це десятки тисяч справ, і вони повністю були евакуйовані. Були дуже, ну, знаєте, такі дискусії, коли ми там наполягали певною мірою, наприклад, там на Миколаївщині евакуювати фонди, але потім швидко змінилась ситуація, ну, архіви вціліли, все нормально, але, ну, зараз, ну, більш-менш стабільна ситуація там, і, ну, немає сенсу, наприклад, вживати заходів. Як ми переміщували, очевидно, що це була комунікація. Я питав у директорів, наприклад, центральних регіонів України або заходу нашої країни, які вони мають площі вільні, чи готові вони прийняти. Ну, ніхто не відмовляв. Ну, зрозуміло. Да, тобто тут колеги допомагали один одному і проходила така евакуація. Угу. А що з прикордонними архівами? Власне, Сумщина, працюють? Харківщина. Вони не евакуйовані, вони до сих пір... Працюють, і ви не бачите потреби в їхній евакуації. Ну, дивіться, це ж питання ще, ну, знову ж таки, це рішення органів місцевої держадміністрації, да, цивільних військових адміністрацій. Тобто, на вашу думку, як досвідченого працівника, ви би все-таки прикордонні евакуювали, чи якби залишаєте це питання? У нас нема жодного регіону в Україні, який не постраждав від обстрілів. Так. Ракетних або інших. Да, тобто, тут... Навіть Західна Україна. Я вам скажу навіть такий приклад в історії, коли архіви були знищені під час самої евакуації. Тобто в ешелонах евакуації вони були розбомблені, архіви, по ідеї, мали бути врятовані, але під час цих заходів якраз і були знищені. І ще одна ж проблема в тому, що на початку, наприклад, війни якраз дороги, залізниця, автодороги були одним з найбільш небезпечних місць. Тобто були великі шанси і загибелі архівістів, і втрати документів під час якраз цієї евакуації. Далі ми говоримо вже про те, що, ну, там з військової точки зору є там певні розуміння, наскільки стабільна і нестабільна ситуація в кожному регіоні. Ну, тобто там є, умовно кажучи, чи достає міномет, чи достає певна гармата і певний відстань від фронту, очевидно. Тобто, якщо архіви знаходяться, ну, там, понад 40 кілометрів від активних бойових дій, то, ну, вважається, що ситуація більш-менш стабільна і контрольована. Тобто, ну, мало чим відрізняється від, наприклад, ситуації в Києві, куди можна евакуювати. От, тому більшість, ну, основні наші сховища ключові зараз, окрім Херсону, наприклад, знаходяться в такій більш-менш безпечній ситуації. Втрати українських архівних фондів – це не лише знищені від обстрілів, так, документи, але ще й викрадені, ви вже про це говорили, на прикладі Херсону. Чи можете ще назвати якісь особливо цінні документи, які викрали окупанти, крім Чернігівщини, який згорів, власне, архів СБУ? Є ще щось? Це дякуючи всім. Богу, ну, таких випадків нема. Ми мали іншу ситуацію, коли, наприклад, тимчасово окупована була певна частина Київщини. Так. І там були районні архіви, і в ці архіви заходили окупанти. То, ну, по-перше, там не такі, скажімо, історично важливі документи зберігаються. І, очевидно, освітні чи якийсь культурний рівень окупантів не міг їм допомогти зрозуміти цінність, де вони знаходяться. Вони просто там поводились як вандали, тобто перекидали сховища,
Тобто цілеспрямованого нищення не було просто вони... Так, да, вони викрили, наприклад, організаційну, ну, тобто комп'ютерну техніку або щось таке цінне. Угу. Ну, і це теж, певно, була проблема для унітази нас. Унітази залишили? Унітази вони навіть не використовували. От, наприклад, в Миколаївській області, в одному з районних архівів, російські солдати ходили в туалет прямо в архівні короби. Тобто вони справляли нужду на архівні документи. Це, ну, я сам в це не вірив, але ну, є фотографії. Ну, це шок для мене був культурний, тому що, да, вони, ну, прям де жили, там і в архіві, і в архівних підрозділах, і справляли нужду. Тобто вони не доходили просто, ну, в приміщенні був туалет, але, ну... Так, да. Вони в сховище ходили в туалет, прям на документи. Ну, це вже і для мене стало шоком. Я думала, що це можливо тільки в домівках наших людей. Але якщо ви кажете, що ще і в архівах, то це, ну, це чисте води. Так поступають тільки окупанти. Чи були свідомо намагання окупантами зачистити чи знищити архіви, де є матеріали, пов'язані з КДБ? Ну, таких випадків він же один, це Херсон. Угу. І там вони була можливість використати ці документи, вони їх викрали. Тут цікавий такий момент, тому що відповідно до українського законодавства з 2015 року всі архіви КГБ є відкритими і доступними. В той час, як такі документи в Російській Федерації залишаються державною таємницею. Тобто для РФ таємниці Радянського Союзу ще є державною таємницею сучасної Росії. І вони викрали ці документи, і вони, ну, зараз знаходяться в Криму. Я не думаю, що вони їх будуть знищувати. Я, напевно, думаю, що вони будуть пробувати їх кудись далі перемістити. Цікавий момент інший. В Херсоні, окрім важливих історичних документів, там з кінця 18 століття, Російської імперії, Радянського Союзу, зокрема, документів КГБ, були викрадені окремі справи сучасної України. Я думаю, що це було точково, коли... А що ви маєте на увазі сучасної України? Ну, незалежної України. Це навіть такі, знаєте, документи податкових органів, інших перевіряючих органів. Я думаю, що якраз тут колаборанти зачищали інформацію щодо своїх там юридичних осіб, пов'язаних з ними, ну, тобто, або окремі якісь справи, безпосередньо, які їх торкаються, їх біографія або близьких до них осіб. Тобто це якісь, ну, десяток окремих справ, тобто весь фонд, наприклад, залишився на місці, але декілька справ, по якимось фізичним особам, вони викрали, напевно, маючи якусь, ну, таку утилітарну, практичну мету. А є щось цікаве, що викрали? Ну, в принципі, ні, в плані там історичному чи якомусь, але, напевно, там щось було важливе для них. Ну, просто чисто особистий інтерес. Ви активний прихильник і ініціатор, натхненник цифровізації архіву. Яка зараз ситуація у зв'язку з війною? Чи просувається це якось питання? І наскільки це дороговалютна, затратна для держави справа? Адже тільки Держархів налічує, ви вже зазначали, 86 мільйонів одиниць справ. Да, це мільярди сторінок. Тобто масив дуже величезний. І, на жаль, за роки незалежності, я думаю, що, ну, держава не зробила для цього нічого. То у нас зараз набагато покращилась ситуація з оцифруванням. Коли я став головою Державної архівної служби і подивився офіційні звіти, темпи оцифрування архівів були такими, що нам потрібно було б 1000 років. От якраз от рівно-рівно було. Стільки не живуть ми з вами. Очевидно. І на оцифрування всього Національного архівного фонду. І ми, ну, вирішили змінити кардинально цю ситуацію. Розкажіть. Все це за допомоги нашої, скажімо, ініціативності, пошуку різних грантових і інших програм, а також співпраці з міжнародними партнерами. Угу. Ну, Україна зараз є однією з найбільш відкритою архівною системою в світі. І ми залучаємо... Відкритою? Так. Угу. Ну, по-перше, у нас рівень документів, які мають якісь обмеження доступу, мають, ну, менше 1%. Тобто більше там 99,7%. Все для загального доступу. Звісно. Угу. І ми співпрацюємо з багатьма нашими партнерами, як в Україні, так і за кордоном.
Це польські, чеські, єврейські інституції, Сполучені Штати Америки. І ми реалізуємо масштабні проекти оцифрування. Тобто приріст оцифрування, темпів оцифрування на рік складає до 500%. Тобто іноземні партнери допомагають з фінансуванням цього проєкту. Я правильно вас зрозуміла? Тобто держава Україна не витрачає кошти на цифровізацію архівів. Чи витрачає? Витрачає, але це, знаєте, дуже точково. Колись там якийсь сканер буде куплено. Раз там на 5 років щось ми можемо реалізувати. Але постійно архіви не дофінансовуються. Ми залучаємо міжнародні інвестиції через наших міжнародних партнерів. І за рахунок цього зростають темпи оцифрування. От я казав, що коли я прийшов, архіви мали б цифруватися 1000 років. Ми привезли, наприклад, в Державний архів Полтавської області американських партнерів з Family Search International. Це світовий лідер оцифрування документів сімейної історії, генеалогічних документів. І Державний архів Полтавської області разом з американськими партнерами показують такі темпи оцифрування, що за один рік вони оцифровують 10% всіх своїх фондів. Тобто великий обласний архів може бути оцифрований за 10 років. В успішній перспективі, якщо було 1000 років, зараз ви який прогноз даєте оце цифровізація? Нема потреби оцифрувати весь Національний архівний фонд. Тобто це неможливо і це не потрібно. Так. Але для того, щоб оцифрувати ключові документи, які є найбільш запитуваними українськими або іноземними користувачами, достатньо 5-7 років. Тобто це оптимістичний прогноз? Він реальний. Тобто ми можемо показати на прикладах багатьох архівів, я ж кажу, коли архів не 1000 років, а 10 років повністю може бути оцифрований. І що тут найголовніше і найважливіше, що це не кошти українських платників податків. Тобто це мільйонні інвестиції. Зокрема, тільки, наприклад, американські партнери, один наш партнер, в найближчі там 7 років планує витратити на оцифрування українських архівів більше $7 мільйонів. Тобто це техніка Family Search International. Є інші партнери, але це, скажімо, наш ключовий. Я нещодавно їздив якраз в Salt Lake City на конференцію світову по генеалогії RootsTech, яка проводиться цим нашим партнером. Мав безпосередні зустрічі з керівництвом корпорації цієї некомерційної. І в результаті через там 3 роки разом з ними Україна реалізує найбільший в світі і найбільший в історії проєкт оцифрування архівів. Тобто тільки цей партнер дасть 100 камер і оплатить роботу 100 операторів, і це десятки мільйонів копій щороку будуть зроблені. Найголовніше, що партнери також компенсують частину витрат архівів за підготовку цих документів, і це поповнює спецфонди архівів, які потім вже можуть витрачати ці кошти на свій матеріально-технічний розвиток. Тобто купляти сучасні сервери або купляти ліцензії на онлайн-представлення цих цифрових копій в інтернеті. От таким чином ми і рухаємось. В українському законодавстві існує поняття цифрової копії? І наскільки, власне, вагомим є документ цифрової копії порівняно з оригіналом? Є таке поняття в архівному законодавстві, це як фонд користування і страховий фонд документації. Тобто страховий фонд – це зазвичай мікроплівка, яка теж зберігає. А фонд користування, як правило, це цифрові копії. Зараз ми, до речі, внесли ініціативно зміни до наказу Міністерства юстиції. Ми хочемо надати право державним архівам визнавати цифрову копію підставою для підготовки архівних довідок, архівних копій у випадку, якщо архів не має зараз контролю над оригіналом цієї копії. Оці, скажімо, проблемні випадки, як в Чернігові, наприклад, або як в Херсоні, ми хочемо врегулювати і дати можливість людям отримати офіційні довідки з архіву для того, щоб вони далі там пішли в суд або в інші органи, для того, щоб захистили свої права, законні інтереси. Бо важливо, що навіть серед тих
викрадених документів в Херсонському обласному архіві, до 40% колекцій мають цифрові копії. Тобто ми хочемо надати можливість Державному архіву Херсонської області надавати довідки на підставі цього фонду користування цифрових копій. А також ми маємо частину цифрових копій, наприклад, з кримських архівів. І ну, цей порядок, зміни до порядку, передбачатимуть можливість визначеному нами, як Державної архівної служби, одним із архівів видавати на підставі цифрових копій кримських архівів архівні довідки, копії, витяги, те, що потрібно користувачам. Раніше, коли був запит на копії документів, в архіві вони робилися за гроші. Так? І це давало можливість додаткові кошти отримати для, на потреби архіву. Ви фінансуєтеся з державного бюджету. Чи є зараз якісь додаткові платні послуги і додаткову можливість фінансувати архіви, якщо ми говоримо про те, що цифровізація частково цей додаткову можливість заробітку забрала? Чи є ще щось? Ні, чому? І зараз платні копії. Дивіться, підхід дуже такий простий. Коли я прийшов на посаду, я пояснив, що якщо ми є службою, тобто сервіс, сервісом, да, з англійської. Тобто ми маємо надавати сервіс в розумінні державних послуг. І ще в 2018 році, до речі, попереднє керівництво архівної служби потрапило в величезний скандал, коли, скажімо так, за лекалом російських колег внесли зміни і заборонили користувачам безкоштовно копіювати документи в читальних залах. Так, я була був, така можливо, історія. Одним із небагатьох архівістів, який публічно виступив проти цього рішення, і ну, йшов на посаду з тим, що повернув право безкоштовно копіювати документи в читальних залах. Принцип дуже простий. Якщо ти приходиш в архів як користувач, ти вже як платник податків забезпечив, скажімо так, мінімум послуг, які ти можеш отримати безкоштовно. Тобто, якщо ти в читальному залі сам собі робиш копії, то держава для цього нічого не зробила, ти сам себе обслужив. І це є безкоштовним. А якщо тобі потрібна якісна копія, тобто ну, відзнята на професійному сканері архівістами, то це є платною послугою, і ти маєш компенсувати архіву ті витрати, які він поніс. Ну, власне кажучи, в такому напряму і ми і рухаємось. Тобто, якщо архів внаслідок там якоїсь співпраці з партнерами зробив цифрові копії, виставив їх на своєму сайті, а зараз мільйони копій ми виставляємо, ти можеш їх безкоштовно дивитися, скачувати, все, що тобі потрібно. Але якщо ти хочеш завірити цю копію підписом директора, ну, тобто це якісь певні додаткові дії, і це теж платна послуга. Або якщо тобі потрібна оригінальна так звана майстер-копія високої якості, то це теж платна послуга, яка має бути компенсована, тому що ну, тебе не задовольнила, скажімо так, маленька копія недостатньої там роздільної здатності та інше. Тобто ми зараз активно змінюємо наше законодавство, щоб розділити гарантований безкоштовний пакет для всіх користувачів, і це більшість, ну, скажімо, послуг, і те, що має бути ну, компенсовано користувачам. Але водночас варто сказати, що ну, користувачі – це не основне джерело надходжень в спеціальні фонди архівів. А хто? Ну, такі партнерські проекти, вони приносять набагато більше. Да? Тобто, щоб зрозуміли, там на довідках або на копіях архів там центральний може заробити там, ну, 100 тисяч на рік. А в рамках проекту співпраці 1,5 мільйона гривень. Ну, і для окремих архівів є ще також послуги, які надаються там юридичним особам щодо упорядкування архівів, там підшиття, підготовки до приймання на зберігання або депоноване зберігання, тобто тимчасово. Тобто, ну, такі, скажімо, великі послуги, але це не з громадянами, а більше з підприємствами, установами. Тобто є певний перелік платних послуг, які має надавати архів. Так, все інше – це все безкоштовно. Я так розумію, що ці платні послуги затверджені у кожного архіву, чи вони якісь централізовані, Це ще одна наша проблема, на якою ми розказуйте про проблеми.
Ну, проблема в тому, що ці цінники були затверджені багато в чому, десь 10, 15, іноді 20 років. Вони не є актуальними, і часто архіви, якщо мають працювати по цим цінникам, то фактично працюють собі в збиток. Угу. От, тому ми намагаємось унормувати ці речі, але тут, ну, знову ж таки... Від кого це залежить? Ну, це має бути накази Міністерства юстиції, якому підпорядкована Державна архівна служба, але там разом з погодженнями і регуляторної служби, і Міністерства економіки, Міністерства фінансів, багато інших. У них є своя позиція, у нас є своя позиція, і ми, ну, постійно там робимо ці проекти. Тобто вони, ну, на стадії узгодження, і, ну, кожен рік я ставлю собі задачу для того, щоб ці цінники перші відповідали реально фактичним витратам, які несуть архіви. З іншого боку, не були завищені і були справедливими для користувачів. І третє, але це та ж сама проблема, про яку ми говорили, про обласні, центральні архіви. Ну, очевидно, що ці цінники мають бути одного порядку. Тобто не може бути, щоб в одному архіві це коштувало там в 10 разів дорожче одна послуга, а в іншому в 10 разів дешевше. Але це, знову ж таки, все чіпляє новий архівний законопроект, побудову єдиної вертикалі. Тобто тут, ну, я скажу, що в спадок залишилось дуже багато неунормованих проблем. І я тут собі планував одне. У 2019 році я думав, що ми це швидко вирішимо, але, ну, життя дуже мінливе. Тобто, фактично, спокійного життя і роботи у нас там було 2 місяці, потім почалась пандемія з її викликами, тобто закриття, відкриття читальних залів, ну, всі ці заходи. Угу. Да? До речі, от пандемія закінчилась. Успішно, побороли. Да. Але ж, ну, скажімо так, пандемія – це була, як, знаєте, розмінка перед повномасштабним вторгненням, тобто тут інші питання стали пріоритетними. Тобто ми не знімаємо з себе цих проблем, але, ну, вони якось відходять на другий план, тому що ти маєш рятувати спадщину, архіви, і паралельно вирішувати проблеми, які накопичили за десятки років. Ну так, це дуже важливо в тому числі вирішувати. Гаразд, якщо оцифрувати ту велику кількість документів, про які ви говорили, їх треба десь зберігати. Я так розумію, що сервери, теж ви говорили на початку нашого спілкування про те, що сервери були під загрозою, залишаються, очевидно, хакерських атак. Де ви їх збираєтесь зберігати? Google хмари, Apple хмари, ну, де вони мають розміщуватися? Ну, це найголовніший виклик, який, ну, скажімо, багато людей не розуміють, тому що, ну, сканувати документи не проблема. Проблема їх збереження, це найбільші витрати. А ми, ну, скажімо, знаєте, архівна справа, вона дуже забюрократизована і дуже прорахована в тому плані, що копії дублюються багато разів. Тобто, як мінімум, при оцифруванні документу є одна копія, яка зберігається в архіві на носіях, тобто на жорстких дисках, наприклад, і окремо обліковується. І є копії, які зберігаються у наших партнерів, і у них там побудовані сучасні сервери, наприклад, от в США, в Salt Lake City, там є з такими заходами безпеки, прямо безпосередньо в гранитній горі сховище, яке витримує навіть там ядерний удар. От, тому, скажімо, всі копії, які зроблені, наприклад, з американцями, точно у них збережені. У нас були випадки, коли ми втрачали, вони нам повертали ці цифрові копії. Uh-huh. І це теж дуже важливо, чому ця співпраця рухається. Ну і третій момент, коли ми реалізуємо децентралізовану модель одночасно і представлення наших оцифрованих архівів, і їх збереження. Тобто до мене існувала концепція, що треба створити якусь велику датабазу, такий дата-центр для збереження оцифрованих архівів, але, ну, держава не тягне це фінансово. Ну, тобто були заходи, частково фінансувалось, до кінця воно не добудовано, щороку треба там платити і робити всі ці заходи по КСЗІ, тобто комплексна система захисту інформації. Це величезні гроші, насправді, вся ця сертифікація і так далі. От. І воно все це не забезпечено. Тому ми пішли іншим шляхом. Наприклад, вже 5 архівів реалізували і долучились до нашого міжархівного пошукового порталу. На нашому сайті, до речі, можете зайти, пошукати. Там більше 5 мільйонів копій вже представлено онлайн з 5 архівів.
Це єдиний доступ до всіх оцифрованих архівів, і в майбутньому туди мають долучитися всі державні архіви, щоб от архів в смартфоні став реальністю. Тобто ти просто зайдеш, введеш пошукове слово, і тобі виб'є весь список оцифрованих справ, де ти можеш знайти цю інформацію. Це ваша ціль на найближчий період. Це наша мета, так. І чим ця ідея добра? Тому що міжархівний пошуковий портал – це тільки те, чим буде займатися Державна архівна служба. Він об'єднує онлайн-ресурси окремих державних архівів, які самостійно купляють ліцензії, дуже часто на ці зароблені кошти в рамках партнерства. І представляють, як правило, в хмарах відповідних провайдерів свої оцифровані копії. І ці провайдери, вони сертифіковані. Тобто питання КСЗІ, збереження документів цифрових копій – це відповідальність партнера, який за це отримує кошти. От і все. Тобто ну, ми не айтішники, ми архівісти. Ми маємо робити свою роботу, і якщо є спеціалісти, які займаються цим професійно, то, будь ласка, хай вони цим займаються. От таким чином ми рухаємося. Угу. З цим розібралися. За вашими словами, не існує жодної країни Центральної і Східної Європи, яка б не мала претензій до Росії щодо культурної спадщини. В Україні масштаб претензій величезний, і це очевидно. Які особливо цінні документи, на вашу думку, є в Росії, які би варто було повернути в Україну? Ну, я вам відразу скажу, що я не є фахівцем. Це окрема взагалі тема. Угу. Про це написані там докторські, кандидатські дисертації. Люди писали конкретно, які фонди, в які часи були вивезені до Росії. Угу. Тобто все це починалось ще з часів Російської імперії, дуже активно в радянські часи, коли окремі фонди переміщувалися там в Санкт-Петербург або в Москву. І ну, всі ці списки відомі. Ну, тобто, якщо у нас буде нагода, ми їх просто можемо так дуже швидко актуалізувати і виставити претензії. Ну, тобто, зараз про це вести розмову, ну, немає сенсу. Угу. Да, тому що питання не тільки там, в нашій, точніше, відсутності і не в можливості будь-якої комунікації між Укрдержархівом і Росархівом. Так? Але питання в тому, що ну, російські архівісти, вони ж як виключені з будь-якого профільного спілкування взагалі з цивілізованим світом. Да, коли почалась повномасштабна війна, то ми звернулися, і от, наприклад, Міжнародна рада архівів підтримала нашу позицію, всіх представників Росії і Білорусі виключили ну, з їх складу, точніше, припинили співпрацю, будь-яку співпрацю з російськими архівними установами і білоруськими. До моменту, як сказано в резолюції, поки не буде досягнута мирна угода на позиціях, які влаштують законний уряд України. Угу. І очевидно, що Державна архівна служба не підпише жодних меморандумів чи договорів про співпрацю з Російською Федерацією до тих пір, поки не буде врегульоване питання повернення викрадених архівів з України. Угу. Тобто, на відміну від Міжнародного олімпійського комітету, у вас в цьому питанні співпраця з міжнародною інституцією налагоджена, і вони на стороні правди, тобто України. Так. Ну, угу. І я, коли за кордоном буваю, тобто, в мене є особиста комунікація із колишнім президентом Міжнародної ради архівів, і з теперішньою президенткою Міжнародної ради архівів. Найближчий конгрес буде в Об'єднаних Еміратах. Там має бути мій виступ якраз про співпрацю з британськими колегами, які, до речі, допомогли нам в перші дні війни, надали свої сервери, от коли у нас там була проблема, для зберігання оцифрованих українських архівів. Тобто це спільна наша українсько-британська доповідь буде на засіданні, на конгресі Міжнародної ради архівів. Угу. Окупанти, коли намагаються виправдати свою агресію по відношенню до України, вдаються до історії. В соцмережах часто звучить божевільне твердження про те, що Україну вигадав Ленін. Хоча б для своєї аудиторії, чи бачили, чи ви зустрічалися з якимись документами, якими вони намагаються оправдати і показати оцю всю маячню, яку вони несуть в ефір? Ну, є там такий мій візаві Артізов, керівник Росархіву. Знаєте, я не скажу, що ця людина дуже активна, чи, ну, скажімо, є якимось таким яструбом війни. От. Я думаю, що він би спокійно там досидів до пенсії.
Але він був змушений на початку війни, або, можливо, це його ініціатива, там, за декілька років вийти на їх там, федеральні канали. Угу. Пішов, ну, скажімо, в один із своїх центральних архівів і отак на камеру показував документ, як трудящі Донбасу просили не включати їх до УРСР, а до складу російської РСФСР. Угу. Тобто, і він каже, от бачите, це ж правда, то це Донбас, руська земля, ну, тобто, як намагався підкріпити архівними документами ту маячню, ту російську пропаганду. Ну, а інакше не може бути, тому що в авторитарних державах, і це останнім часом, ну, загальна світова, на жаль, практика, коли недемократичні держави, вони підпорядковують архівну систему напряму, як правило, президенту. Для того, щоб зробити архіви частиною інформаційної війни, ну, і відповідно агресивної пропаганди. У квітні місяці окупанти намагалися опублікувати якісь документи, пов'язані з якоби злочинами Української повстанської армії і співпраці її з німцями, які базувалися виключно на показах і свідченнях НКВДистів. Що робити з такими фактами, та? Ну, фактами, доказами, умовно доказами в лапках, і як людям відрізняти історичні докази від історичного фейку? Ні, це можуть бути справжні документи, але, ну, враховуючи те, що мій попередній досвід роботи, я працював в архіві СБУ і бачив багато документів радянських спецслужб, ми маємо розуміти, що не всі документи, які там зберіглись, вони є правдою. Да? Тобто там є провокація спланована, там є напівправда, там є правдиві свідчення. Тобто це специфічні архіви. І щоб працювати з таким видом джерел, треба мати відповідну освіту, історичну, джерелознавчу, щоб розуміти, що є така критика джерел, як встановлювати, ну, тобто, історичні факти, як їх підтверджувати або не підтверджувати. Ключове, чим ми відрізняємось від Росії, це те, що я намагаюся переконати своїх колег. А ця інерція, на жаль, ну, вона ще тривала, оця пострадянська інерція, розумієте? Це в радянські часи архіви, ну, будь-хто не міг в них потрапити. І архівісти дуже часто, навіть коли перестали бути в структурі МВС, все одно виступали певним цензором, щоб вирішувати, кому щось можна показати, а кому щось не показати. Тобто наша нова концепція, наша нова політика роботи архівів полягає в тому, що наша сила в відкритості. Тобто я глибоко переконаний, що в Україні є зріле громадянське суспільство. І не робота архівістів визначати, кому щось показувати, кому щось не показувати. Наше завдання дуже просте і висока мета – це зберігти культурну спадщину і надати доступ. Ми не займаємося інтерпретацією, це взагалі не наша робота. На те є відповідні там наукові і інші установи або просто дослідники. Тобто ми не питаємо, навіщо ви цікавитесь документами. І не займаємося цією публікацією, знаєте, як купюр окремих, там, да? Тобто вирізок. Тобто ти ж можеш насмикати окремих документів для того, щоб підтвердити якусь історичну або псевдоісторичну концепцію. У нас же ж в історії є дуже багато проблемних питань взаємодії там і українсько-польського протистояння в Другій світовій війні, і питання там українсько-єврейського діалогу, все інше. От я минулого місяця був у Вашингтоні. Один із наших ключових партнерів – це музей Голокосту США. Україна – єдина країна в Європі, яка надала дозвіл цьому музею опублікувати більше 10 мільйонів копій документів про Голокост на території України. Очевидно, що там є документи, які можуть свідчити про факти окремої там колаборації українців з окупаційним нацистським режимом. Але ми ж не займаємося цензурою. І коли нам кажуть, що українці, там, наприклад, це там нацисти, неонацисти або антисеміти. Я, до речі, написав про це колонку. Ну, є ці звинувачення з боку Росії. Чи спроможна Росія зробити те ж саме? От візьміть і опублікуйте весь свій масив
наприклад, про Голокост. І покажіть свої випадки, там, колаборації. І тоді побачимо, хто справжній нацист. Очевидно. Ми 10 мільйонів опублікували, будь ласка, досліджуйте. Угу. Тобто ми ніяк це не цензурюємо. А якщо ви кажете, що ми нацисти, чому ж ми про себе правду отак взяли і відкрили свою нацистську сутність? Очевидно, що це брехня. Якщо ви не нацисти, опублікуйте свої документи. Але це очевидно, що риторичне питання і ніколи, ну, принаймні, за сучасного політичного режиму в Росії не буде зроблено. Однозначно. Чернігів, Суми, Миколаїв, Одеса постійно під обстрілами. Не секрет, що дуже багато людей покинули Україну, коли почалося повномасштабне вторгнення. У архіву в основному жіноче обличчя. Скільки працівників, чи відомо в відсотковому значенні, покинули власне Україну, звільнилися з роботи, і в тому числі з Укрдержархіву. Чи багато таких працівників, які виїхали за кордон? Ну, загальної статистики у нас нема. Ну, я відразу скажу, але я не думаю, що вона висока. І я намагаюся бути максимально лояльний до працівників і максимально їх зберегти. Тобто у нас були випадки, коли люди поїхали за кордон. Очевидно, що їм не виплачувалась заробітна платня, тобто вони були без збереження на цей час. Але потім, коли ситуація стабілізувалась, вони повертались на роботу. Тому що, ну, виховати фахівця – це треба певний час. Да? Тобто, щоб стати архівістом, ну, я думаю, архівістом треба мінімум роки три попрацювати. Ну, з іншого боку, це вибір людей. Да? Тобто, насильно ти їх утримати не можеш. І я скажу, що, ну, ситуація більш-менш контрольована. Да? Тобто, певний відсоток відтоку фахівців був. Але ми радо приймаємо молодих спеціалістів, випускників, як перше місце роботи. Да? Тобто, будь ласка, приходьте. Ну, тобто, наша, нам нова кров теж потрібна. І... Є потреба в кадрах зараз? Так. Ну, у нас постійно є потреба в кадрах. І це пов'язано, на жаль, з тим, що, ну, рівень зарплат невисокий загалом по галузі. Ну, він співмірний взагалі з держсектором, очевидно. Але ж, ви знаєте, є у нас там більш заможні міністерства або служби, да? Є, можливо, служби, де є більше там корупційних ризиків і можливості заробити. І, принаймні, при моєму керівництві архіви не є тим місцем, де можна заробляти поза межами зарплати, да? Тому, скажімо, у нас є, ну, певний відтік кадрів, але це нормально. Тобто, з іншого боку, коли ти йдеш шлях, а я сам самостійно, от, що стосується мене, прийшов шлях від найнижчих посад до голови, то, скажімо, на керівних посадах, ну, достатньо конкурентна заробітна платня. До речі, яка вона? У кого? Ну, діапазон зарплати у архівістів, щоб зрозуміти. Ви маєте потребу в кадрах, давайте зорієнтуємо наших, ну, телеглядачів, на що вони можуть розраховувати. Це залежить від рівня архіву, тобто це регіональний або давайте регіон. Від і до, ну, градації. В районах це, на жаль, от в районах і на найнижчих посадах це на рівні мінімальних зарплат. Угу. Скільки зараз мінімальні? 6-700? Так, до речі, да, 6-700, да, тобто, ну, десь отак воно отримується, але це, напевно, без врахування податків. Да, тобто, ну, близько 6 тисяч, на жаль, в районах отримують, я так думаю. А от, але на рівні фахівців центральних архівів ця зарплата є вже там вдвічі вищу, навіть для спеціалістів. Ну, тобто, загалом там від 12 тисяч стартує. Якщо ти є, скажімо, директором архіву, то, я думаю, твоя зарплата буде близько 35 тисяч. Директором обласного архіву? Ну, в областях, до речі, про те, що я казав, через те, що немає єдиної галузевої вертикалі, то ситуація по оплаті праці, по штатам, по матеріально-технічному забезпеченню дуже різна в областях. Тому що десь якийсь керівник області
розуміє важливість архівів і сприяє їх розвитку, і там значно краще ситуація. Десь архіви взагалі ну, в такому занепаді. І все це може змінитися, знову ж таки, від зміни очільника області. І одна із наших ну, основних ну, мета, чому ми хочемо галузеву вертикаль, для того, щоб зробити ці, точніше, ліквідувати ці розриви. По оплаті праці, по матеріально-технічному забезпеченню, по кількості штату. Бо в якомусь обласному архіві працює 50 людей, а в іншому 25. Ну, це ненормально, розумієте? І ну, вивести це на якийсь зрозумілий середній рівень. Поговорили про схід, згадаємо і про захід. Мені, як тернополянці, відомо, що в Тернополі збудоване нове приміщення архіву, аналогів якого немає у всієї України. Чи були ви там? І що можете сказати, власне кажучи, про Тернопільський архів? Я був там. Ну, взагалі, я поставив собі на мету об'їздити всі архіви України. Тобто, я час від часу обираю собі відрядження на 1-2 дні побути в регіональних архівах, щоб, ну, власне кажучи, якщо ми хочемо їх втягнути безпосередньо під пряме підпорядкування Державної архівної служби, то своїми очима варто зрозуміти, що ми беремо собі в майбутньому. Так? В Тернополі я був, звісно, там чудовий архів в плані будівлі, в плані забезпечення збереженості архівних документів. Ну, по суті, це єдиний архів, який побудований, спеціалізований за роки незалежності. Ви заходили сюди на нашу територію, ви бачите, що у нас не добудовано комплекс центральних архівів. Це мало б стати місцем сучасного зберігання всіх центральних архівів, але не, ну, будівництво заморозили ще до війни. Ми намагалися його поновити. Були у нас певні напрацювання, ми почали рухатись, але війна знову ж таки все це припинила. Але ми за рахунок, наприклад, наших партнерів міжнародних, ну, там є польські інституції, німецькі. Ми зараз грантовими коштами ті площі, які у нас є, дуже часто це підвальні площі, захаращені, закинуті, переробляємо за ці кошти на підземні сховища. На випадок екстреної евакуації це підземні сховища, які збережуть документи з тих архівів, якщо треба буде їх вивозити. І у нас тут вже є декілька проєктів. Ну, там можемо показати, воно ще не завершено, але в процесі. Гаразд, подивимося. Чи відомо, скільки архівістів стало на захист України у левах Збройних сил України? А ситуація теж була різна. Да? Тобто, ви пам'ятаєте, в перші дні багато хто йшов в територіальну оборону, потім повертався. Я думаю, що в кожному великому архіві приблизно 2-3 людини зараз служить у лавах ЗСУ. Зі збереженням місця. Місця, так. Да. І, на жаль, ми маємо випадок смерті нашого колеги з Державного архіву Харківської області. Загинув архівіст. Я думаю, що, знаєте, архіви, як і все це, зріз суспільства. Тобто у нас десь в цілому, як по країні, так ситуація. І колаборантів, як ви сказали, наразі не виявлено яскраво виражених. По деяких є питання щодо розслідування. Ні, ну вони не служили, точніше, вони не були на державній службі, тобто вони не перебували. Колись давно вони були архівістами. А, тобто справи відкриті на тих, хто був раніше архівістами, так? Ну так. Справа відкрита не через те, що вони були колись архівістами, через те, що вони брали участь у цьому злочині. І той факт, що ну я не знаю, чи можна їх називати архівістами, бо вони працювали багато де. Да. Можливо, ну там по Херсону був випадок, можливо, це була цілеспрямована акція. Да? Тобто ця людина спеціально влаштувалась і, очевидно, там за півроку звільнилась, повернулась до Криму, а потім приїхала допомагати обкрадати Херсонський архів. Можливо, її вели спецслужби. Да. Але ж, ну, як настільки глибоко перевірити всіх, ну, ми не маємо можливості. Тобто, це такий випадок, але ну, вона не була діючим працівником на той час. Ви зазначали вже, що часто їздите у відрядження і нещодавно були у Вашингтоні. Окрім цифровізації, наші міжнародні партнери чим ще допомагають Державній архівній службі України? Усім чим можуть. Ну, тобто, в принципі, конкретизуйте.
Ну, в принципі, я вам скажу, що ну, один із таких плюсів цієї ситуації, ну, це ну, взагалі важко про це казати, але війна, окрім всього, це можливості. Можливості. Тому що скільки про українські архіви писали світові медіа, Times, Guardian, Spiegel, La Repubblica і багато-багато інших медіа, вони б ніколи не писали про українські архіви, але розуміння західного суспільства, цивілізованого суспільства про загрози, які несе війна для культурної спадщини, повернуло їх фокус уваги на проблему українських архівів в умовах війни. І ми намагаємось скоординувати допомогу, яка пропозиції, до якої надходять ну, щотижня. Тобто найбільше, звісно, це польські, чеські наші партнери, країни Балтії, Німеччина дуже багато допомагає, скандинавські країни, Канада, навіть далека Японія. Да? Тобто як це проявляється? Це спеціальне устаткування і техніка, яка потрібна, як матеріальна допомога приходить в Україну. Наприклад, це Німеччина забезпечила понад 20 вогнетривків сейфів для збереження унікальних документів, які ми розподілили між архівами. Це сейфи, які дають гарантію в епіцентрі вогню зберегти документи, які знаходяться всередині них, протягом 2 годин. Тобто це дуже коштовна і спеціалізована техніка. Реставраційний папір, інші матеріали, сканери. Стільки сканерів, скільки надійшло в українські архіви за 2022 рік, не було закуплено за всі попередні роки. Поясніть, а в чому інтерес наших закордонних партнерів настільки інтенсивно допомагати власне нашим архівам? Ні, це добре, ми дуже дякуємо, але ви кажете... Це солідарність колег. Ага. Ви розумієте? Тобто це різниця між цивілізованою людиною і між окупантом. Між тим, щоб нагадити в архівний короб, і між тим, як привезти сотні коробів безкислотного паперу для того, щоб ці документи збереглись. Іде і пряма там фінансова допомога. Тобто, наприклад, спільноти архівістів Канади або навіть Угорщини. Тобто не урядові організації, бо ви знаєте, які важкі все ж таки у нас, ну такі непрості взаємовідносини з урядом Угорщини. А от угорські архівісти збирають власні кошти ну, і перераховують там на благодійний рахунок для українських колег. Тобто люди, прості люди, колеги наші, архівісти. От. Ну і там урядові, неурядові організації країн Європи передають матеріальну допомогу. Для японців це для них, наприклад, дуже важливо. Вони приїжджають в Центральний державний історичний архів у місті Львові, бо фабрика, яка виготовляє високоякісний, дуже коштовний японський папір для реставрації, ну це там їх не так багато виробників в світі, надала величезну партію для потреб Львівського історичного архіву для реставрації. І японські медіа приїжджають в архів, вони показують, що ну, ми допомагаємо. І... Тому що це актуально і важливо для таких розвинутих країн, які поважають власну історію і історію інших країн. Вони розуміють, в якій ми зараз ситуації. І всіляко нам допомагає. Тому ну, я просто дякую. І наша робота полягає лише в тому, щоб намагатися все це скоординувати. Тому що ну, є багато різних бюрократичних проблем. Ну, тобто дуже часто архіви, наприклад, за кордоном в підпорядкуванні Міністерства культури. А ми в Україні не під Міністерством культури, а під Міністерством юстиції. І як скоординувати цю допомогу? Тому що це ну, не просто різні країни, а різні відомства. Тобто є такі ну, моменти, які просто ми маємо якось владнати і зробити так, щоб матеріальна допомога знайшла свого адресата швидко, якісно. І ну, це та частина роботи, яка додалась Державній архівній службі в воєнний час. Але ви успішно з нею справляєтеся? Так, це мільйони коштів, мільйони гривень, ну, принаймні гривень, але це... Ну, я вам скажу, що стільки система державних архівів на покращення матеріально-технічної бази не отримала з боку держави в попередні роки, скільки у 2022 році отримала від наших партнерів за кордоном. Угу.
Це чудово. Ви говорили вже про те, що є проблема з законодавством, і, очевидно, війна поставила хрест на ряд реформ. Чи очікується, власне кажучи, внесення змін найближчим часом, за вашою інформацією? Можливо, ви якось лобіюєте в доброму значенні цього слова? Це питання щодо закону України про Національний архівний фонд та архівні установи. Власне, і що ви, як голова Державної архівної служби України, вважаєте за свій обов'язок покращити чи внести якісь зміни до законодавства, щоб вам в тому числі стало легше працювати? Знаєте, в мене тут як внутрішні протиріччя. Тому що мені, як управлінцю, краще вдається, і я більше полюбляю, не реформувати щось, ну, тобто не змінювати кардинально, а оптимізувати процес. Тобто, в моєму розумінні, не треба ламати те, що працює, його просто треба покращувати. І це дає миттєві результати, те, що важливіше. Ну, тому що для користувача не важливо, як називається закон, чи як. Йому варто, він хоче отримати якісні послуги. Ну, і бути впевненим в тому, що держава забезпечить сталу роботу архівних установ. От. Тому більшість речей, які ми зараз зробили, це внаслідок просто якихось оптимізаційних процесів. Дуже часто ми працюємо в тому правовому полі, яке існує. Тому що, ну, якщо ти хочеш працювати, ти шукаєш можливості, які прописані. Якщо ти не хочеш працювати, ти знайдеш як бюрократ тисячу причин, чому це не можна зробити. Перші роки я витратив на те, щоб переконувати керівників архівних установ працювати інакше. З тих позицій, які, з якими я йшов на цю посаду. Це принципи 5І політики роботи архівів, тобто ініціативність, інформатизація, інновації, інтернаціоналізація, тобто міжнародний досвід, і інтерактивність. Тобто побудова сучасних людиноцентричних архівів. Тобто архіви мають бути комфортними для користувачів і для архівістів, які в них працюють. Тому що без людей архіви – це лише сховище документів. І в перші роки я переконував працювати так. Хтось це зрозумів, це чудово, вони працюють далі. Хтось це не зрозумів, вони більше не працюють в архівній галузі. От і все. Тобто багато речей можна вирішити кадровим механізмом. Але очевидно, що пострадянське законодавство про Національний архівний фонд, воно не може забезпечити ефективної роботи державних архівів. Ми ж пропонуємо абсолютно новий архівний закон. Цей закон, зокрема, змінює ключове поняття, навколо якого буде обертатися архівна справа. Тобто зараз ключовим є поняття «документ Національного архівного фонду». Ми хочемо ввести поняття в цьому законі про національні архівні інформаційні ресурси. Це більше широке поняття. Тому що зараз архіви в обмеженні в своїх можливості, наприклад, комплектуватися різноманіттям інформаційних ресурсів, які створює сучасне інформаційне суспільство, вибачте за тавтологію, але так воно і є. Тобто архіви протягом от минулих років що беруть на зберігання? Якусь управлінську документацію, ну, більшою мірою, да, там якісь там звіти департаменту обладміністрації, там спорту, фінансів, неважливо. Що це дасть нащадкам для розуміння сьогодення? Ну, нічого, фактично. Архіви мають брати на зберігання соціальні медіа, комп'ютерні ігри, телеграм-канали і багато всього іншого, що зараз, ну, є більше інформативним. І для того, щоб це було можливо, нам треба розширити можливості архівів, зокрема, ввести нове поняття. Тому що поняття документу, воно, ну, визначено. Ну, що таке документом? Знаєте, є шапка, основний текст, підпис, все інше. Ну, як бази даних втягнути в розуміння документи? Дуже важко. А національні архівні інформаційні ресурси – це не тільки документи, це і твори, це і медіа, бази даних і інші інформаційні ресурси. Крім того, там будуть імплементовані вже на рівні закону найкращі практики і політики, які ми зараз, ну, як ініціативно і за рахунок якогось особистого авторитету тримаємо в архівах. Це має бути закріплено на рівні закону. Тобто європейські і найкращі світові практики доступності, відкритості, транспарентності нашої політики мають бути закріплені в законі. Які оптимістичні прогнози щодо реформування
власне кажучи, всього, що ви назнавали, і імплементацію в законодавстві? Ми розуміємо свої спроможності, і ми розуміємо, що це треба проводити поетапно, тому що ці зміни мають пройти непомітно для користувачів. Угу. Тобто не має настати якийсь день, де всі архіви будуть в стадії реорганізації і стануть недоступними, недоступними для користувачів. Угу. Тому в перехідних положеннях цього законопроекту ми, напевно, будемо вводити поетапність впровадження цих змін. Зокрема, є ідея реформування центральних державних архівів в національні архіви і надання їм статусу міжрегіональних територіальних органів Державної архівної служби, що покращить керованість ними, закріпить права архівістів як держслужбовців. Ну, у нас там багато різних, я ж кажу, колізій і неузгодженості, які лишились спадок. І, можливо, коли ми пройдемо цей етап, на наступний рік можна говорити про підтягування і створення на базі державних архівів областей наших територіальних органів оновленої Державної архівної служби. Тобто це, якщо казати про плани уряду, тобто законопроект може бути внесений в цьому році в Раду, там в залежності від того, як депутати його ухвалять. Тобто це перспектива 3 років для реформування нашої галузі. Оптимістичний прогноз. Анатолію, ви не тільки успішний менеджер, власне, на державницькій посаді, а ще й успішний сім'янин і батько. У вас 3 дітей. Є таке. І наважитися на 3-ю дитину під час війни – це, в моєму розумінні, певний героїзм. Як виховуєте своїх дітей? Чи хочете, щоб хтось з ваших синів продовжив вашу лінію, так би мовити, став істориком і, можливо, архівістом? Ну, це, напевно, наважилась моя дружина, не я. Ну, я думаю, що без вашої участі тут вряд ли відбулися б ці процеси. Ну, як, моя роль там коротка, але по факту це насправді, ну, якщо, знаєте, питання досить особисте, я згадую останні місяці вагітності моєї дружини і відсутність електрики, і її підйом на 21-й поверх без ліфту, ну, це насправді щось... Ну, це героїзм, я якби не даремно вживала це слово. Але про наших дітей я не знаю. Це як вони захочуть, в принципі, яку професію вони оберуть, тому що, скажімо, я там виключення, скажімо, в нашій родині, там у нас всі правники. Угу. Ну, ви от, також маєте другу маю вищу вже, освіту. Да, угу. да, піддався тому, теж маю другу юридичну освіту і, до речі, зараз працюю над докторською дисертацією по архівному законодавству. Угу. Тобто, скажімо, теоретичне обґрунтування от тих змін, які ми плануємо. Це... Кандидат історичних наук і доктор юридичних наук. Майбутнього. Майбутнього. Да, якщо все вийде, тому що захист моєї дисертації теж в зв'язку з війною переноситься, тому що ну, я просто не маю часу, щоб довести цю справу до кінця. Але я би... Ну, дітям ти не вважаєш і бажаєш завжди найкращого. Я вважаю, що архівна робота, архівна справа – одна з найкращих в світі. Це дуже класна професія. Я дуже часто про це кажу, що багато людей, які прийшли працювати в архіви, вони відчули на собі архівну магію. Ти приходиш часто як на тимчасову роботу. Зі мною було так само. Я прийшов працювати в Державний архів Одеської області аспірантом, тому що я думав, що ну, тоді архіви не настільки були відкриті, оцифровані і доступні, що це мені допоможе написати мою кандидатську дисертацію. Я думав, що от на час аспірантури я попрацюю в архіві, а далі кудись далі. Ну і залишився, і це стало ну, професією мого життя. От. Тому... Якщо вони спробують, якщо їм це сподобається, то, будь ласка, це дуже цікаво і я всіх закликаю. Ця професія багато в чому вічна, тому що світ кардинально змінюється. Штучний інтелект, якісь інші такі моменти говорять, що там до 30% сучасних професій вони зникнуть.
А архіви, вони супроводжують всю людську цивілізацію. Вони були, є і будуть. Можливо, в інших формах. Ми вже починаємо комплектуватися електронними архівами, будуть якісь нові вимоги. Але потреба в архівістах буде завжди. Тому ті, хто хоче визначитись для себе якусь професію, яка завжди буде затребувана, то зверніть увагу на архівну справу. Майже реклама була. І окрім того, ви поет. Маєте хобі. Пишете вірші. Зараз дуже рідко. Пишеться от, власне, щось зараз? І який ваш улюблений вірш? Зараз майже не пишу. І проблема, знаєте, в чому? На жаль, в українському суспільстві нема розуміння відмінності між ліричним героєм і автором поезії. Я коли прийшов на цю посаду, я став жертвою, скажімо так, негативної піар-кампанії, направленої проти мене, тобто окремі ЗМІ. Медіа писали, що там переміг на конкурсі не кандидат наук, архівіст і все інше, а що, от, скажімо, там, поет став очільником архівної служби. Це для вас болюча тема? Це не болюча тема. Тобто я просто розумію, що важко людям, особливо в тому жанрі, в якому я працював, відрізнити мене і ліричного героя. Навіть якщо там у вірші написано про себе, це ж не обов'язково 100% правда, бо це творчість є. Вірші є, вірші друкувалися, я навіть там перемагав в якихось конкурсах. І для мене було, до речі, несподіванкою, що окремі мої вірші потрапили позакласну програму українських шкіл в частині патріотичні вірші. Потрапили, і я бачу, як школяри декламують мої вірші. Це приємно. От, але той вірш був написаний до війни. Процитуєте нам? Процитуєте нам? О, я так давно не виступав. Давайте спробуємо. Що пригадаєте? Мені здається, цей вірш декламували діти. Він якраз в школах. Це вірш «В бій». На що казати, брате? Важко. Кругом страшні, високі перепони. Рука вже тягнеться до пляшки, залити смуток півсухим червоним. Але стривай, не розкарковуй. У мене багато лірики, в тому числі там інтимної, бо любовної лірики. Але давайте, є такий вірш, називається він «Слава українкам». Угу. Про українок. До речі, ж наші архівістки – це зазвичай жінки. Да? Архівісти – це жінки. У архіву жіноче обличчя. Так. Да. Це теж приємний бонус цієї роботи. Тому що, я любите скажу, працювати з жінками. Так, жінки більш відповідальні. Жінки, мені здається, більш ефективні. Ну і вони викладаються в роботі набагато більше, ніж чоловіки. Це правда. Вірш «Слава українкам». Ви наші матері і доні, наша любов, наша наснага, шляхетні з мармуру долоні, південна бронзова засмага. Такі тедітні і граційні, ви королеви барикади, богині, що ведуть у війнах, ви Афродіти і Палади. Ви ті, заради кого жити, ви ті, за кого й вмирати. Нехай і так, та знають діти, що мають кращу в світі мати. Ви українки і ви сильні. Коли гримить юрба стоглава, героям слава, слава Україні, я всім кажу, це українкам слава. Це чудово, я вам дякую. Оскільки наша програма вийде напередодні Дня матері, я думаю, що для всіх матерів це буде приємним вітанням з нагоди Дня матері. Ми з глядачами також вітаємо всіх матерів з цим чудовим українським святом. І слава українським жінкам і матерям. А я дякую вам, Анатолію, за сьогоднішню нашу розмову, що ти знайшли час поспілкуватися, за те, що зберігаєте і примножуєте культурну спадщину України. Бажаю вам успіху у вашій нелегкій праці, особливо під час війни. Але ви також зазначили про те, що війна – це в тому числі і про реалізацію, і про виклики. Я думаю, що ви з ними успішно справляєтесь. І бажаю, щоб так було і надалі. Так.
Глядачам нагадаю, що гостем програми «Перехрестя з Христею Равлю» був голова Державної архівної служби України Анатолій Хромов. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і разом ми збережемо Україну. Оце метрична книга, це приблизно от цей архів, в якому зараз присутній, історичний архів, у 2018 році за день, навіть за два дні оцифровував. Угу. Ось такий обсяг, який ставав доступний онлайн для користувачів. Зараз, за рахунок наших партнерів, обсяг оцифрування за один день стає таким. Ого! Тобто це наочна демонстрація те, як ми пришвидшились. Тобто було отак от фактично було за день? Менше ніж 500 аркушів, стало за день до 15 тисяч аркушів. Це лише по одному проєкту оцифрування. Це суттєво, це дуже важливо. І це ключові документи, які дозволять українцям знайти своїх предків на теренах Київщини, історичної Київщини, починаючи з 18 століття і до 1917 року. Тобто дослідити так зване родове дерево. Я правильно Абсолютно. Вас розумію? Не виходячи з дому, просто через онлайн-платформу Центрального державного історичного. Бо зайти сюди в це приміщення вони наразі не можуть, але вони зможуть отримати доступ до цих документів, коли вони вже всі будуть оцифровані. Ні, вони можуть отримати зараз і доступ в читальному залі. Ага. Але це треба самостійно оцифровувати. Але архів іде на зустріч і вже випереджаючи ці потреби, оцифровує ключові документи, приводячи отакими великими масивами щодня їх в онлайн. Так, це суттєві показники. Було і стало. Дякую. Бачите? Ексклюзив.